Персик накінець-то повернувся на свій лежанок, ну це його домик. Місяця два тут не спав, тож спав і в шкафу, і там на столі спав, зверху. Завдяки його чарівному рушничку. Цей рушничок з нами кругом їздить. В село його брали, щоб привчити спати десь, щоб на полу не спав. Тільки варто постелити оцей рушничок. Зразу персик вилазить, на ньому спить. Да, персюнь? Що, твій улюблений рушничок? Він же такий затяганий, звісно. Але не викидаємо раді персика. Балдіє. Розтягнувся. Животика підставляється. Хвостом виляє, не подобається, що я підійшов. Вітання передавай. Говори, підписуйтесь. Підписуйтесь на мене. Ставте лайки. Отак. Розтягнувся. О, миша. Так будемо спати. Добре. Всім добра, щастя і всього самого-самого кращого. Будьте здорові та багаті.